хочу доповнити моїх колег і акцентувати ще раз увагу те, про що я говорила на початку. Надзвичайно важливо, перше, що Путіну не вдалося розділити Порошенка, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. І навіть так, як вели себе Меркель, Оланд і Порошенко, дотримуючись виконання, а ви повинні чітко розуміти, як звучать зараз, як звучить цей документ. Це виконання мінських домовленостей, які були досягнуті 19 і 5 вересня 2014 року. Що це означає? Європейці разом з Порошенком знаходяться в одному трикутнику проти Кучми. Ой, пардон, проти Путіна, пардон. Надзвичайно важливо, що ті санкції, які були введені проти Росії, повинні зберігатися. Тому цей документ і називається «Виконання мінських домовленостей саме 2014 року». Якщо ці санкції будуть залишатися і заставляють дотримуватися цих мінських домовленостей, то вони можуть тепер тільки розширюватися. Не просто так. Порошенко поїхав на наступний день після мінських оцих останніх домовленостей в Європу. Це, до речі, надзвичайний випадок, коли буде запрошений президент, який не входить в Європейський Союз. І надзвичайно важливо, що американці заявили, що ми будемо поставляти цю зброю, про це заявив сам Обама, і про те, що ці санкції будуть розширені. Санкції не зменшуються. Тут говорили про Крим, що Крим не згадувався в цих домовленостях. Але в санкціях європейських сказано, що Росія повинна відступити до точки початку цього конфлікту, тобто повернути і Крим також як територію України.